ця реформа насправді триває давно, але активізувалась вона, бо виникла реальна зацікавленість з 2014 року. І з 2014 по 2018 рік існував мораторій на здійснення заходів державного нагляду контролю. Ну, таким потужним і всеохоплюючим він був тільки в 2014 і 2015 році. Далі цей мораторій був частковий. Багато сфер було з нього виключено. Але, тим не менш, мораторій був, і кількість перевірок була знижена там в десятки разів. Ми наводили ці дані. Це, насправді, було дуже серйозне зменшення навантаження і тиску на бізнес. Але цей мораторій існував не сам по собі, і не, це не була самоціль. Ціллю мораторія було проведення глибокої зміни самої системи державного нагляду контролю за час мораторію. Нагадаю, мораторій закінчився з 1 січня 2019 року, перевірки не обмежуються будь-яким мораторієм. Але це не значить, що ми перейшли там до якогось повного свавілля. Тому що за час мораторію вдалося внести зміни в закон про основні засади державного нагляду контролю. Зокрема, саме звідти і з'явилась ідея створення інформаційного порталу, який зараз втілюється, от inspections.gov.ua, там, де вже можна працювати, дивитися, перевіряти, контролювати контрольні заходи, да, то контроль за контролерами робити. Це вже все працює, але система продовжує вдосконалюватись. Ми її ще поки що експлуатуємо в такому пілотному моделі, отже всі ваші побажання, ті, хто вже спробував попрацювати з системою, приймаються. Оптимізована кількість органів державного нагляду контролю, я маю надію, що і далі буде продовжуватися оптимізація. Ну і затверджено, ми вважаємо дуже важливим кроком, нову методику розроблення критеріїв, за якими оцінюється ступень ризику господарської діяльності з метою встановлення частоти, ну і глибини перевірок. Чому це так важливо? Ну, тому що вся ідея реформи державного нагляду контролю – перевести контроль в ризикоорієнтований режим. Обмежені ресурси держави мають витрачатися на більш ризикові предмети і суб'єкти контролю. Ну і, відповідно, не приділяти стільки уваги, не витрачати бюджетні ресурси на малоризикові сфери діяльності і суб'єкти, і об'єкти контролю. Власне, це і є в методиці, і можна сказати так, що суб'єкти розподіляються на три групи ризику – високий, середній, малий. Але насправді нова методика дозволяє дуже гнучко працювати з ними, оскільки ці всі групи сформовані на бальному підході. І можлива зміна груп і категорій ризику, чого неможливо було раніше. Тобто є фактор впливу, якщо суб'єкт господарювання працює надійно, проходить державний контроль успішно, доводить, що він дотримується законодавства, його група ризику зменшується, незважаючи на те, що за об'єктивними даними він може належати до високої групи ризику. І нарешті уніфіковані форми актів, які містять перелік питань не просто так, що хочу, то перевіряю, а конкретних категорій перевірки в залежності від груп ризику. І це теж важливо, тому що багато сфер розподілені таким чином, що низькі групи ризику, безумовно, глибина контролю, тобто обсяг тих питань, які контролюються, мають бути меншим, ніж перелік питань і перелік контрольованих характеристик для високої групи ризику. Що на сьогодні? Ну, по-перше, інвентаризовано всі сфери державного нагляду контролю. На сьогодні їх 85. Вони всі визначаються законами, окреслені законами, ну, відповідно, мають і органи уповноважені здійснювати контроль в цих сферах. Станом на 06.09.19, тобто найсвіжіша інформація,
розроблена і погоджена 79 сфер державного нагляду, контролю, це саме критерії ризику. Тобто, як бачите, все ж таки, ну, велика робота всіма органами була проведена. І, до речі, дякуємо Бірдьо, бо вони добре супроводжували і допомагали проводити семінари, роз'яснення для того, щоб можна було взагалі по методиці швидше зробити ці критерії ризику. І затверджені Кабінетом міністрів 72 сфери. Тобто, як бачите, для Кабінету міністрів є ще чим зайнятися, щоб пришвидшити роботу. Тому що, власне кажучи, ми маємо надію, що наш прем'єр-міністр в курсі цього всього, бо ж він очолював Бердьо до того, як став прем'єр-міністром, і, власне, теж займався тим, що допомагав втілювати цю реформу державного нагляду контролю. Треба звернути увагу, що в 55 сферах погоджено і розроблено відповідні уніфіковані форми актів, тобто чек-листи, оці перелік питань, але затверджено лише в 26 сферах. Це викликає багато непорозумінь, тому що насправді закон про державний нагляд, контроль містить статтю, яка чітко говорить, що суб'єкт господарювання в певних випадках, і перелік цих випадків там наведено, може законно відмовити в проведенні перевірки. Зокрема, одна з причин відмови – відсутність критеріїв ризику і уніфікованого акту в залежності від критеріїв ризику. Тобто, як бачите, лише 26 сфер державного нагляду контролю повністю виконали вимогу, отже, їм не можна з цих питань відмовити. В інших сферах є двочитання, і це проблема. Далі. Чому так важливо і чому ми так наполягаємо на необхідності уніфікованих актів для проведення заходів нагляду контролю? Одного разу я почула від чиновників, вони кажуть, ну що ви з цими актами, яка різниця, як ми оформлюємо результати? Акти – це ж лише оформлення результатів. Шановні колеги, ні. В новій філософії закону про державний нагляд контроль уніфіковані акти – це не спосіб оформлення результатів перевірки, це чек-ліст перевірки, це перелік питань і позицій, які перевіряються. Надзвичайно важливо, щоб ці переліки були заздалегідь оприлюднені, отже, бізнес може, по-перше, знати, що буде перевірятись. По-друге, провести самоперевірку, якщо він знає, які питання перевіряються. Якщо на сайті розміщені нормативні акти, які говорять, а чому мають відповідати ті позиції, тобто, а як пройти перевірку позитивно, тобто, що має бути по тих позиціях, то, власне, бізнес може робити самоперевірку. Це і превенція порушень, і превенція всіх небезпек, які є в роботі бізнесу. Це, на мій погляд, максимально позитивний результат. І усуває інформаційну асиметрію. Тобто, не буде такого, що контролюючий орган – це як така каста, тих, хто знає щось, що не знає ніхто інший, і приходить перевіряти по позиціях, по яких бізнес взагалі не знає, що має бути, що перевіряється і так далі. Так от так вже більше не буде. Уніфікований акт у відповідності до методики – це усунення інформаційної асиметрії. Треба зазначити, що всі наші зусилля спрямовані якраз на те, щоб ця інформаційна асиметрія ніколи не існувала. Зокрема, і портал – це в тому ж напрямку. Тому що портал дає інформацію про планові перевірки. Кожен підприємець може дізнатись в кінці року, а які його очікують – комплексні чи індивідуальні перевірки. Може дізнатись, по якому уніфікованому акту його буде перевіряти. Може дізнатись, які питання, яким позиціям, яким нормативним актам він має відповідати, може дізнатися, а які проводяться позапланові перевірки тими чи іншими органами, що, власне, на чому вони наголошують, які акценти роблять. Тобто,
і суб'єкт господарювання, і громадськість, яка зацікавлена в тих чи інших там контрольних позиціях, а ми знаємо, що і по екологічному законодавству, і по санітарному законодавству, по безпечності харчових продуктів. Ну, зрозуміло, що є багато громадських рухів, які теж там вимагають відповідно контрольних заходів з метою уникнення якихось небезпек. Так от, всі мають мати однакову інформацію з цього приводу. Тому аналітичний модуль надзвичайно важливий, який сьогодні буде, власне, презентований, тим, що він дасть можливість обробляти цю інформацію не просто вручну, там, почитав одну якусь строчку, це не значить, що ти вже охопив всю інформацію, а що він може надавати багато узагальненої інформації, яка дозволить суб'єктам господарювання самим покращити свою роботу, громадськості відслідковувати тенденції, розуміти, що відбувається на тих чи інших територіях чи тих чи інших галузях, органи державного нагляду, контролю теж розуміти деякі ризики найбільше, ну і нам робити контроль за контролерами значно більш масовий, автоматичний. Тому що є багато параметрів, суто формальним, по яким ми можемо перевірити орган державного нагляду, контролю, процедурне перевірку провести. І, відповідно, ну, у органу з'являється мотив дотримуватись процедурних меж, дотримуватись меж своїх повноважень. А ми всі знаємо, що це було одною з найбільших проблем в нагляді і контролі попередніх там років до реформи і до мораторію, що, власне, кожен орган державного нагляду, контролю міг вийти за межі своїх повноважень і, м'яко кажучи, ніхто про це не дізнався і не помітив. Так от, знову-таки, такі можливості більше не будуть. Тому, колеги, хотілося б наголосити, мораторій закінчився, бізнес переживав з цього приводу, тому що, ну, підозрював, що це може викликати просто шквал додаткового тиску і так далі. На сьогодні вже пройшло 9 місяців, ми вже можемо дещо підсумувати, можемо сказати, що завдяки тому впорядкуванню заходів нагляду контролю шквалу якогось тиску не сталося. Так, кількість скарг є, скарги бізнесу на порушення їх прав є, але принаймні такого стану, коли би бізнес сказав, що неможливо існувати, от тиск іде масовий, колосальний, такого не сталося. І це теж позитивний наслідок наявності оцих прозорих, зрозумілих, ясних механізмів. І, безумовно, хочу наголосити, що всі ці інструменти, які дозволяють нам контролювати контролюючі органи і тримати контролюючі органи в межах закону, вони не можуть бути односторонні тільки з боку держави. Бізнес має знати свої права і вміти свої права захищати. Зокрема, портал допоможе йому про ці права чіткіше дізнатися, мати узагальнену інформацію і сміливо захищати свої права для того, щоб у нас не було більше скарг на свавілля контролюючих органів. Це, власне, коротенький перелік того, що можна вимагати від посадових осіб. І, ну, далі, я думаю, що вже Олексій буде наголошувати на тих деталях і нюансах, які, власне, є сьогодні на порталі. І, з свого боку, хочу подякувати розробникам програмного забезпечення, бо, як би там не було, сьогодні портал працює, і кожен може це перевірити власноруч. Може скористатися, вийти, подивитися, дізнатися. Отже, головна функція цього порталу вже виконується, незважаючи на те, що це поки що і режим у нас, ну, якби ми не повністю ще запущена система. Тому, ну, дуже дякую розробникам і за якісний продукт, і за правильне планування. І ми маємо надію, що і далі портал буде розвиватися. Дякую. Дякуємо. Дякуємо голові Державної регуляторної служби Ксенії Ляпіній. І перед тим, як я запрошу Петро
Петра Матяшика, керівника проєкту, сказати кілька слів про антикорупційний ефект. Я хотів би залишити презентацію на цьому слайді, потім до неї повернемося через два виступи, і нагадати, що реформа і портал впорядковує ту інформацію, яка раніше зберігалася в шафах. І прозорість є одним з ключових принципів і проєкту, і нашої діяльності як Офісу ефективного регулювання. І я підозрюю, можливо, допомагає з антикорупційним ефектом, про який ми зараз почуємо. Тому запрошую. Так, дякую. Теж хочу подякувати всім, хто причетний до розробки цього насправді суперового продукту. Ця якраз реформа насправді триває давно, тому запустили подібний інструмент «Прозора інфраструктура». Сьогодні прозорі перевірки. Я думаю, що це далеко і не початок, але далеко і не кінець нашої роботи, тому що зараз такі темпи, що ми бачимо, що навіть і в державі великий є рух і нові починання в цьому напрямку. І якраз проєкт буде далі це підтримувати і спонукати до цього. Якраз такі інструменти – це якраз ключові складові, що стосуються відбудови довіри громадян до влади, громадян до своєї держави, до свого суспільства. В тому числі довіри бізнесу до цього. Якраз коли говоримо про різні реформи, які зараз намічаються, і є попереду, то повірте, без розширення розвитку бізнесу в Україні не буде розширення розвитку економії, і в будь-якому випадку тоді не буде, як би сказати, ресурс для проведення цих реформ. Це абсолютно, як би сказати, ланкова реакція, яка всім відома. До речі, якщо не помиляюся, то прем'єр України тиждень чи два тижні тому якраз і про це говорив, що без таких починань, таких змін, таких інструментів неможливо говорити про розвитку економії і збільшення економії, тому що на даний час, якщо говорити абсолютно відкрито, розмір, обсяги української економії, вони далеко не на тому рівні, де повинні бути, коли мова йде про таку робочу силу в Україні, такий талант і такі інноваційні підходи. Але це в процесі, і ці питання завжди тривалі для вирішення. Якраз коли ми говоримо про довіри бізнесу до влади і до свого, як сказати, середовища, то ми провели недавно тому в рамках проєкту певне опитування серед бізнесу і бачимо абсолютну кореляцію довіри бізнесу до влади, паралельно з довірою щодо технологій і щодо таких інструментів. І зрештою тут не треба, це мене не дивує, я думаю, що вас теж, тому що як люди, так, ми користуємося зараз чимало таких послуг. Це замовлення якісь через інтернет-магазинів, це замовлення доставок через різних компаній і так далі, це все робиться електронно. Отже, коли ми тоді переходимо і в своїх ролях, наприклад, керівниками бізнесу чи організації, то ми так само хочемо, щоб організація чи бізнес, суб'єкт господарювання почували себе так, як ми почуваємо себе, як і індивідували. І тому це абсолютно споріднені, можна сказати, почуттів і споріднені світи. І тому ці всі технологічні, інноваційні рішення, вони мають неабияке значення щодо психології людини і організації, в тому числі бізнесу. Це дуже важливі моменти, коли приймається рішення, тому що прогнозованість, якраз коли з Ксенією Михайлівною ми сиділи, коли підписали на церемонії, коли підписали меморандум щодо запуску цього проєкту для розробки цього інструменту, то я говорю про прогнозованість для бізнесу. Тому що так само, як ми хочемо, як люди в житті, знати, а коли нас очікує таке, або як ми можемо зробити АБВ, то так само бізнес хоче це робити. І якщо бізнес не може планувати свою діяльність, свою роботу,
тоді їм важко чи практично неможливо моделювати, які будуть наслідки для цього. І повірте, єдиний наслідок, який є цікавим для бізнесу, це заробити певний ресурс для подальшого розвитку своєї роботи або для того, щоб збільшити доходів. Тому, коли є прогнозованість і впевненість в чому, що буде, попередниця говорила про якраз про чек-лісти і спосіб, щоб самому пройти це тестування настільки мій суб'єкт, наприклад, господарювання відповідає цим потребам, тоді я знаю, ага, то через місяць, коли я пройду інспекцію, своєрідну перевірку, то я повинен бути вже спокійний, я буду знати, що на мене чекає. То це є дуже-дуже важливий момент, не дивлячись, коли мова йде про вітчизняного чи іноземного бізнесу. Тому це насправді маленькі кроки, які мають надзвичайно велике значення, і тому навіть якщо сьогодні це просто як початковий варіант, може пілотний своєрідний, це як казати, робота над цим буде продовжуватись багато років, тому що буде мінятися ситуація, але це вже є той фундамент, який потрібен для цих змін, і тому ми завжди раді в рамках проекту підтримувати такі зміни і далі будемо. Я дякую. Дякуємо Петру Матяшику, керівнику проекту Tapas. І зараз декілька слів від Катерини Аніліогову про відкриті дані і даний портал. Добрий день. Ви знаєте, вже на цьому порталі у нас більше, ніж 300 тисяч результатів перевірок. Це величезний масив інформації, і взагалі цей портал дуже схожий на ті речі, які зараз роблять інші міністерства, інші відомства і так далі. У нас в Україні йде вже четвертий рік поспіль величезний крок до прозорості саме через відкриті дані. І ця сфера в Україні не збавляє темпу, і мені здається, що все ще більше і більше розвивається, і тільки наганяє швидкості. І мені здається, і дуже круто, дійсно, що новий прем'єр-міністр України є тією людиною, яка ідеально знає тему відкритих даних, тому я впевнена, що далі воно ще буде більше набирати шалених обертів. Але насправді для мене завжди одне питання, яке хвилює мене, коли ми працюємо з будь-яким органом і відкриваємо певні дані, це перше, про що я думаю, це про звичайного громадянина, про звичайну людину, українця, уявіть там свою маму, бабусю, я не знаю, сусіда, так? Наскільки для цієї людини те, що ми робимо, є корисним та цікавим, тому що відкриті дані, вони не можуть бути просто відкритими для того, щоб це просто десь було на сайті, на порталі, на модулі, неважливо. Вони мають вирішувати проблему громадян України і звичайної людини. Але ви розумієте, що такі величезні масиви інформації не підйомні для звичайної людини, незрозумілі. І саме тому наша головна задача – це створити на основі цих даних і на основі тієї всієї роботи, що розпорядники інформації вкладають в те, щоб публікувати ці дані, створити дійсно прості, найпростіші, найзрозуміліші, такі інструменти, що дозволить абсолютно будь-якому громадянину отримати доступ. Тому що ми можемо багато говорити про антикорупційний, про економічний ефект відкритих даних, але це тільки можливо, коли дійсно цими інструментами, відкритими даними користуються. І саме для цього і створений такий модуль, надзвичайно легкий, простий і зрозумілий. І насправді я думаю, що після сьогоднішнього дня багато хто з наших колег, неважливо, людей, яких ми знаємо, які в цій тематиці, зможуть елементарно знайти саме ту інформацію про перевірки, яка їх цікавить. Друга річ, яка мене дуже радує, це те, що чому саме відкриті дані? Да? Тому що відкриті дані дають можливість іншим людям, іншим організаціям робити свої продукти, свою аналітику. Тобто у нас не тільки є дашборди, вже представлена певна інформація, певним чином проаналізована, а що кожна інша громадська організація в цій сфері, антикорупційна організація, неважливо, так? Будь-який аналітик може використати ці дані саме чи поєднати взагалі з іншими даними і знайти свої інсайти, і знайти саме
ту інформацію, що їм цікаво. Тому я дуже-дуже рада, що ми в цьому проєкті співпрацювали з БРДО і також співпрацювали з Державною регуляторною службою. Для мене Державна регуляторна служба – це взірцем в сфері відкритих даних. Це той, саме той орган, який перший почав впроваджувати взагалі стандарти публікації відкритих даних для своїх наборів. І сьогодні я дуже щаслива, що ми в такій компанії лончимо цей продукт. І я передам, дуже дякую, я передам назад слово Олексію, який розкаже саме, що такого класного ми приготували. Дякую. Дякуємо, Катерин. Далі в нас буде найдовша частина цієї презентації, власне, поговоримо про сам продукт. Для того, щоб ви розрахували свої сили, три речі, про які хотів би сказати. Перше, це трошечки повернутися назад, згадати, навіщо взагалі перевірки, щоб було краще зрозуміло, навіщо портал, і потім аналітичний модуль. Ми, кожен з нас купує товари в магазинах, ходить в ресторани, святкує дні народження дітей, ходить в торгівельні центри, живе в квартирах. І всі ці товари або об'єкти нерухомості, вони, або послуги, які надаються, вони не з'являються з неба, їх роблять люди. Їх роблять, як правило, підприємці. Так? Підприємці знають єдині, як саме вони побудували цей будинок, як саме вони зробили цей сир, як саме вони надали вам ту послугу, яку ви замовили. Ви, кожен з нас, споживач, нам дуже складно зрозуміти, наскільки безпечним є товар чи послуга, яку ми отримуємо від підприємців. Ми, звичайно, їм довіряємо, і конкуренція – велика сила, і найкращі підприємці переможуть в конкурентній боротьбі, але як споживачі ми почуваємо себе незахищеними, тому що ми знаходимо на кухню кожного кафе. Це дуже дорого, і якби там кожен з нас весь час би розбирався, як з'явився той товар чи послуг, яку ми замовляємо, то це б зайняло дуже багато часу, і ми би дуже багато ворогів собі нажили, тому що і для підприємців це теж дуже важко, якщо кожен споживач буде ходити і перевіряти, наскільки добре, наскільки чисто там на кухні. Тому людство придумало перевірки, інспекційну систему, яка має працювати на кожного з нас, яка має давати нам безпеку і впевненість і комфорт, що товари, послуги, нерухомість, якими живемо, вони безпечні. З якістю ми самі розберемося, нам, в принципі, допомога держави з якістю не потрібна, так? Ми самі розберемося, який чай смачніший. Але щоб цей чай був безпечніший, був безпечним, щоб ми були певні, що ми від нього не отруємося, для цього існує взагалі ось ця система перевірок, система державного нагляду і контролю. Відповідно, реформа, яка відбувається ці декілька років, полягає в тому, щоб ця система працювала краще. А що значить працювала краще? Це щоб було менше отруєнь, менше пожеж, менші наслідки від цих негативних подій, щоб інспектори вони працювали не на кількість штрафів, а на те, щоб вимоги виконувалися і товари і послуги були безпечнішими. Звідси і насправді багато антикорупційного ефекту, тому коли правила адекватні, зрозумілі, коли вони працюють на результат, то набагато, і вони прозорі і там конкретні, так як з чек-лістами, то менше можливостей для корупції. Відповідно, з першої частини я хочу, щоб ви запам'ятали одну річ. Перевірки мають знижувати ризики. Від кожної перевірки має бути нам краще. Інспекційний портал – це місце, де зберігається інформація про ці перевірки. Де ці перевірки плануються наперед, куди вноситься інформація про результати цих перевірок, де вона зберігається. Раніше ця інформація зберігалась в шафах, і її не було неможливо аналізувати. Кожен інспектор, кожна інспекція, як могли, самі визначали, де їм кого перевіряти, по яким питанням, щось вони оформлювали, щось вони не оформлювали. Було дуже багато корупції, було дуже мало ефективності, тому що ці дані було дуже важко аналізувати. Ось така, власне, структура інспекційного порталу. Є зараз три частини. Це кабінет посадової особи, це кабінет інспектора або інспекції, кабінет суб'єкта господарювання у розробці. І є публічна частина порталу. Це те, що ви бачите, не авторизовані, за посиланням inspections.gov.ua.
Що ж для, ну, для чого ж взагалі змінювати процес планування перевірок? Раніше планування перевірок відбувалося на підставі таблиць, які якимось чином передавалися в інспекціях з покоління в покоління. Якимось чином туди заносилася інформація про нові компанії, нових підприємців. І кого, можна так сказати, кого побачили, того і несли в список. Зараз ми впроваджуємо автоматичний підхід до планування, який зменшує кількість помилок, збільшує синхронізацію між органами державного нагляду і контролю і допомагає автоматично формувати електронний перелік суб'єктів, що перевіряються. Це важливо, в тому числі самим підприємцям, щоб розуміти, коли до них прийде перевірка. Результати перевірок. Як їх можна використовувати? Перевірки мають етапність, та, вони плануються, потім вони проводяться. Потім результати вносяться в базу даних. Інформація про те, про етапність важлива для підприємців і для громадськості. Результати перевірок – це дозволяє споживачам і підприємцям розуміти, чи є в такої-то компанії порушення, чи немає. Чи безпечно відсвяткувати там день народження для дитини, чи небезпечно. Чи безпечно прийняти поставку молока і зробити з цієї поставки молока сир, чи все ж таки краще не приймати цю продукцію і купити деінде. І історія. Так? Існує зараз дуже багато сервісів, це OpenDataBot, U-Control, дуже багато сервісів, які допомагають вам формувати досьє на компанію і відсвятковувати зміни по ній. Відповідно, тепер інформація про ці перевірки, вона потрапляє в ці досьє, в цю історію. Ось для чого нам база результатів перевірок. Також портал генерує звіти. Якщо раніше звіти збиралися в напівручному вигляді, і з них було дуже складно визначити ефективність цих перевірок, так, то тепер ці звіти генеруються фактично одним кліком. І ми економимо дуже багато часу для інспекторів, які тепер можуть витратити його на щось інше. Які, власне, для клієнтів основні зміни, які передбачає портал? Зараз є можливість вже шукати себе в плані перевірок по всім інспекціям, які долучилися до порталу. Як виглядає сценарій? Я, наприклад, ФОП, в мене є код свій або там прізвище ім'я по батькові. Я заходжу на inspections.gov.ua, ввожу в пошуку і бачу, чи заплановано щодо мене перевірки. Якщо заплановано, я, наприклад, юриста, не відправляю відпустку в період цієї перевірки, щоб не залишитись беззахисним, да, перед інспекцією. Також це допомагає підготуватися, подивитися результати перевірок і що перевіряють у сусідів, у конкурентів, краще підготуватися до перевірки. Вже скоро буде можливість відмовитись від комплексної перевірки. Комплексна перевірка – це перевірка, коли вас перевіряє декілька інспекцій в один і той самий час. Це може бути інколи зручно, інколи незручно. Якщо вам це незручно, якщо ви не хочете, щоб 5 інспекцій вам паралізували тиждень роботи, то ви зможете відмовитися від такої комплексної перевірки онлайн, і вони прийдуть окремо. Також незабаром буде можливість подати скаргу на порушення процедури перевірки, і відповідно Державна регуляторна служба, як контролерів, зможе її опрацювати. Для громадськості інспекційний портал – це можливість відслідковувати, аналізувати, наскільки добре, наприклад, в Києві екологічна інспекція працює над тим, щоб там мені було, нам з вами було безпечно дихати цим повітрям, пити цю воду і так далі. А також можливість дивитися агреговані показники, дивитися, що робить конкретна інспекція за ті гроші, які з державного бюджету вона отримує, який результат вона для нас отримує. І важливо, це сервіси на підставі відкритих даних, які доступні через API, можна робити будь-які сервіси на підставі цих даних. Вже є зараз більше 10 порталів, сервісів, підприємців, які ці дані використовують. Вони безкоштовні, ми їх не продаємо, вони державні. Будь ласка, робіть свої сервіси і допомагайте там споживачам, громадськості обирати заклади, які безпечні, контрагентів, яким можна довіряти і так далі. Ось декілька цифр по порталу. Великі цифри. У нас більше мільйону українців користуються порталом щороку. Багато інспекторів, які працюють в системі, багато контролюючих органів. І дійсно, як Катерина сказала, нещодавно ми перетнули межу в 300 тисяч результатів перевірок на порталі за ці 2 роки. На цьому невеличкий екскурс в то, що таке портал і для чого він потрібен, завершується. І ми переходимо до родзинки програми, власне, до запуску аналітичного модулю перевірок. Яка проблема?
Ну, дуже багато перевірок, 300 тисяч, та я вам вже назвав. І насправді це дуже цінні дані. Але відкривати кожну перевірку, дивитися, що там написано, аналізувати, дуже складно. І дуже важливо, хоча дуже важливо працювати над тим, щоб система загалом працювала на мінімізацію ризиків. І для цього дуже потрібні узагальнені публічні дані, яких раніше фактично вони були дуже в обмеженій якості. І аналітичний модуль вирішує всі ці три проблеми. Він надає узагальнені дані, надає єдиним джерелом цих аналітичних даних і дозволяє зробити KPI, тобто ключові показники ефективності і для інспекцій, і для діяльності інспекцій в конкретних сферах. Два слова про KPI. Так? Чим відрізняється за підходом ризик-орієнтованого підходу хороший інспектор від інспектора, який не так добре працює? В хорошого інспектора менше пожеж, менше отруєнь, менше наслідків від цих подій, тому що інспектор працює над ризиками. Він не шукає, кого б оштрафувати за те, що немає механізмів для гасіння пожеж. Він допомагає підприємцям разом з ними розібратися, як краще знизити ризики, як краще виконати ті вимоги регулювання, які існують. Тобто KPI – це дуже важлива річ для системи, тому що вона дозволяє переорієнтувати роботу інспекторів зі штрафів і наповнення бюджету на те, щоб кожен з нас був безпечнішим і захищенішим при споживанні товарів і послуг. Для кого це потрібно? Для цих трьох категорій. Я думаю, що з бізнесом і з громадськістю зрозуміло. Для контролюючих органів може бути не настільки ж зрозуміло. Ми дуже часто чуємо від центральних апаратів інспекції, що їм історично було завжди дуже складно розбиратися з тим, що відбувається на місцях, що відбувається в територіальних органах. Тому що в кожного свій архів, вони обмінювалися якимись табличками зведеними, а конкретну інформацію про конкретну перевірку центральні апарати не бачили. Тому аналітичний модуль також дуже корисний для контролюючих органів, тому що вони теж хочуть часто працювати краще, ефективніше і зрозуміліше для бізнесу. Як виглядає зараз лист з KPI-ами? Це, власне, аналітичний модуль, який вже зараз доступний на inspections.gov.ua, ви вже можете його відкрити. Це декілька скріншотів, знімків екрану з цього аналітичного модулю. Тут є можливість обрати проведені перевірки, непроведені перевірки за минулий рік чи за цей рік. І цими фільтрами зробити собі вибірку і подивитися тенденції здійснення інспекційної діяльності. Також є можливість дивитися відмінності по географії, в якому регіоні ці перевірки відбуваються, дивитися рейтинги контролюючих органів та інспекторів, рейтинг найпопулярніших суб'єктів господарювання та інші показники. Ось декілька показників, з тих, які можна, щодо яких можна робити відбори в аналітичному модулі. Як бачите, можна достатньо детально аналізувати ці дані. За допомогою аналітичного модуля можна отримувати відповіді на достатньо цікаві питання. Наприклад, яке підприємство найбільше перевіряють? Павлоградвугілля, 420 перевірок заплановано. І так далі. Так само є можливість порівнювати інспекції. Наприклад, в якому відсотку перевірок ДСНС знаходить порушення в підприємців. Відсоток дуже високий, 95,69%. Тобто від ДСНС ще ніхто не тікав. Завжди практично ДСНС знаходить якісь порушення. Про що це може свідчити? Це може свідчити про те, що в нас якісь норми зависокі, або підприємці не обізнані, або інспектори якось не так працюють. Це все гіпотези, які можна перевіряти, проаналізувавши ці високорівневі дані. Або, можливо, все добре, і так і має бути, і нічого не треба змінювати. Зараз я би хотів показати невеличке відео, де продемонструвати більш детально функціонал цього порталу. Так, це демонстрація аналітичного модуля. В лівій панелі ми бачимо розділи аналітичного модуля. Можна дивитися перший лист, це той лист, який ви бачите, це він називається KPI. Другий лист – це основні показники. Третій лист – це географія. Далі можна дивитися рейтинги, інформацію по контролюючим органам, інформацію про перевірку суб'єктів, топ, тобто списки відсортовані по суб'єктам перевірок, і індивідуальні конкретні перевірки. Зараз подивимося, як це працює.
Це все інтерактивно. Все те, що зараз відбувається на екрані, ви можете робити самостійно. Ми зараз вибрали перевірки за 2019 рік, які є плановими, за результатами яких знайшли порушення, і за результатами яких когось оштрафували. Всі ці фільтри, вони одночасно застосовані, і, як ви бачите, вони зберігаються ось тут. І це дозволяє швидко, достатньо глибоко провалитися, власне, до конкретних даних про конкретні перевірки. І ці дані, і ці фільтри, вони зберігаються при переходах між листами. Як ви бачите, вони залишилися. Ми вибрали ще місяць березень і область Вінницька. Далі ми бачимо, які конкретно інспекції провели ці 197 перевірок, які відповідають цим критеріям. Можемо тут, власне, клікнути також на будь-який елемент. Бачимо, як відрізняються показники від інспекції до інспекції. Можемо перейти в наступний розділ, подивитися, кого ж конкретно перевіряли в цих відфільтрованих перевірках. Бачимо тут список. Можемо обрати конкретного суб'єкта господарювання, конкретний бізнес, який перевіряли, побачити інформацію про нього. Ось бачите, за цією адресою відбулася перевірка цього публічного акціонерного товариства цією інспекцією. І за результатами цієї перевірки було застосовано санкцію. І далі ми можемо зняти, наприклад, назад цей фільтр. Так відбувається зняття фільтрів. Бачите, згори вони згруповані, можна хрестиком зняти. І в подальшому можемо перейти на наступний розділ, відсортувати по кількості перевірок кліком. По-перше, що з відфільтрованих перевірок у нас ТОВ «Надія» найбільше перевіряли, як би це не було іронічно. І подивитися, відсортувати по іншим показникам, наприклад, наскільки мені видно звідси, суму по санкції. Далі ми можемо перейти до самих перевірок, так? Тобто конкретних перевірок, інформацію, про яких ми дивилися. Оце ця інформація. Ми бачимо тут таблицю по перевіркам і справа посилання на сторінку перевірки на inspections.gov.ua. Так, ми щойно від 300 тисяч перевірок, які були проведені, перейшли до конкретної перевірки, по якій ми можемо почитати всю інформацію, розібратися, чому оштрафували, які порушення знайшли, які закони порушили. І таким чином ми пройшли весь цей шлях аналітичний від загальної картини і загальних показників агрегатів по системі до власне, індивідуальної перевірки. Як краще? Багато питань? Давайте перевіримо. Багато питань? Добре. Давайте тоді питання-відповіді, а потім дамо пару слів партнерам, які допомагали розробляти, щоб вас не змушувати шукати по питанням. Доброго дня. Я представник суб'єкта господарювання. Мене звати Євген. Перше питання. На тому слайді, коли ви зазначали, що буде скоро. Скоро це вже буде стосуватись того плану комплексних заходів, який буде 15 жовтня представлений? Зараз я шукаю для вас цей слайд. Ось, так? Так. Я думаю, що так. Так. З вашого дозволу друге питання. Так. Офіційні публічні результати кожної перевірки. Ну, справа в тому, що не всі органи державного нагляду свідомо ставляться до заповнення даного ресурсу. І іноді з'являється досить протилежна інформація дійсності. Ну, наприклад, причина непроведення перевірки. Відсутність уповноваженої особи суб'єкта господарювання. Представник органу нагляду і не з'являвся. Тут є два питання. Так. Перше питання, що з цим можна зробити вже зараз, а друге, як ці помилки можна виправляти? І який контроль за органом держнагляду? Так. Зараз два слова. Ми очікуємо, що у вересні-жовтні даний портал буде передано офіційно у власність держави, буде всі права разом з ним передано, і він набуде статусу, передбаченого Законом України про основні засади державного нагляду і контролю. І з цього моменту інспектори будуть нести адміністративну відповідальність за невнесення коректної інформації у інтегровану аналітичну систему державного нагляду і контролю, тобто inspections.gov.ua. Відповідно, у випадку, якщо інспектори будуть вносити неповну або неправдиву інформацію, Державна регуляторна служба зможе в рамках перевірки діяльності такого органу державного нагляду і контролю ініціювати процес притягнення такого інспектора до відповідальності.
Я ще, Оксана Михайловна, хочу додати. З цього приводу, дійсно, закон абсолютно гармонійно передбачив обов'язок органу вносити достовірну інформацію і відповідальність за внесена недостовірна інформація. Але вся ця річ запрацює тоді, коли вийде постанова Кабміна про початок роботи цієї системи. Зараз це, от ми називаємо, інспекційний портал. І дійсно, на даний момент це лише інспекційний портал, який стоїть на відповідних ресурсах Міністерства економіки і не є ще тою системою, зокрема, з сертифікатом безпеки і невтручання в інформацію ДКСЗІ, яким воно має бути в кінцевому варіанті. Ми маємо надію, що до кінця року ми здійснимо всі ці процедури. Буде він відповідно стояти згідно закону і постанови Кабміна на відповідних серверах в підприємстві НАІС. Це визначено постановою Кабміна. Буде зроблена КСЗІ відповідно, тобто ми будемо гарантувати захист інформації, не втручання в нього нікого зі сторони. І відповідно після цього настане адміністративна відповідальність органів влади за невнесення або недостовірне внесення інформації. До цього ми говоримо, що це поки що дослідна експлуатація. Тому дійсно такі трапляються. Але це не значить, що не можна коригувати, якщо таке трапляється. Повідомляйте Державній регуляторній службі, бо у нас же ж функція якби органа компетентного і відповідального. Якщо на думку суб'єкта це неправильно внесена інформація, відповідно, ми будемо зв'язувати з органом, з'ясовувати це, проводити контрольні заходи щодо органу і потім, відповідно, коригувати цю інформацію. Не настане адміністративна відповідальність тої посадової особи, яка, скажімо, внесла таку недостовірну інформацію, але виправити інформацію можна і сьогодні. Дякую. Дякую за питання. Ще питання, можливо, є? Так. Пасюкно Людмила, спілка підприємців, Сумська область, місто Охтирка. Ксенія Михайловна, у нас, по-перше, я сюди їхала, і мені підприємці доручили довести до відома таку інформацію. Кожного року у нас перед 8 березня Держпродслужба робить перевірки. І йдуть саме цікаві перевірки, роблять в магазинах подарунки, світильники, там, дитячі ігрушки. Ну, в общем, я підприємці, коли звертаються, я зайшла на портал, подивилась Держпідприємництва, подивилася на Держпродслужби, дзвоню в Суми і говорю, немає в графіку перевірок цих людей. А вони говорять, як немає? І тоді дивлюся, заднім числом вони все-таки... Що то вони вивісили, там хтось прийшов. Але ж кожного року перевіряють одних і тих же самих. І ті ж сплачують ще штраф. Шановні колеги, от давайте підходити до цього вже серйозно. Так? Якщо трапляється таке, що вони приходять без відповідного плану, тобто ви знаєте, що план формується наприкінці року, і ви вже наприкінці року чітко можете знати планові заходи і перевірити, чи є ці суб'єкти в планових заходах. Нічого заднім числом з'явитись не може, за цим ми контролюємо. На сьогоднішній день у нас діє подвійна форма, оскільки цей портал ще ми експлуатуємо в дослідному режимі, то у нас ще є і друкована форма, тобто от все, що вноситься в кінці року в портал, ми ще й роздруковуємо і ставимо початку, що затверджений план. Тому нічого заднім числом не можна. Так, поки що програмні методи захисту, вони ще ж в розробці, да? Тому у нас є на всяк випадок тверда... А Сумська Держпродслужба свої плани не може вивішувати. Планові тільки ті, що... Тільки ті, що розміщені тут, а те, що у них на сайті, воно може лише дублювати. Якщо воно не дублює, пишіть нам, будь ласка, скаргу. Не просто от там, ну, розповідь художню, а конкретну скаргу. Державній регуляторній службі повідомляємо такий-то суб'єкт, що от там і там і там мене нема в планах, а от Полтавська обласна ця відділення от вивісила свої плани.
ми підемо до Полтавського відділення на перевірку, встановимо порушення, і там є адміністративна відповідальність. От там на сьогодні вже є адміністративна відповідальність посадової особи, яка там фальшує дані. Тому що на місцевих сайтах можуть розміщуватися лише витяги з цього, нічого більшого. Планові заходи лише ті, що передбачені відповідним чином на центральному сайті. Тому давайте інформацію. Крім того, вони можуть приходити і не планово, а позапланово. Позапланові перевірки теж є, вони не заборонені законом. Вони можуть бути на підставі перелічених підстав. В законі про державний нагляд контроль ці всі виключні підстави перелічені. Скоріше за все, накануні 8 березня вони до вас приходять по скарзі споживача. Ну, це ж понятне діло. А ви перевірте, бо там іноді з'являються такі скарги цікаві, що ніхто не знав, що вони є. Сам споживач потім дзвонить там і каже, що я взагалі не поняв, коли це я таку скаргу писав. Ну, буває, да, буває, не без того. Але, знову таки, у нас хороший контакт з центральним офісом Держпродспоживслужби. Вони знають, що ну, по-різному різні люди працюють у них в різних місцях. Готові реагувати, будемо з ними проводити відповідні наради, наводити порядок. Ну, просто пишіть скарги, не бійтеся. Ми стикалися за ці роки з чим? От і Олексій багато разів у нас був на нарадах. Коли підприємці говорять, ну ми не будемо писати скаргу, бо ми зіпсуємо відносини там, з тою чи іншою посадовою особою нашого обласного відділення чогось там. Ну, друзі, тут, знаєте, або-або, да? Або ми боїмось і тоді сидимо як раби і терпимо все, що завгодно, або ми готові боротися, тоді ми пишемо офіційну скаргу, це є підставою для нас, для проведення відповідних контрольних заходів. Не вийде так, щоб хтось захистив, а самому нічого не робить і тихо домовлятися, а там хай хтось захищає. Так не буває. Ця дуальність, вона вже закінчується. Дякуємо. Можливо, ще питання? Так. Ще питання насчет майбутнього плану комплексних заходів. Порадьте, будь ласка, дії підприємця в разі непогодження з планом органу державного нагляду. Ви маєте на увазі по комплексному? По комплексному, по термінам. Наприклад. Давайте. Шановні колеги, ми публікуємо план комплексних заходів за місяць до його затвердження. Це місяць якраз для вас, для скарг. Ми отримуємо, до речі, ну, як мінімум до сотні звернень від суб'єктів. Одні просять змінити терміни, інші просять відмовитись від проведення комплексної перевірки. Це не значить, що у вас перевірок не буде. Це значить, що ті, хто комплексно хотіли перевіряти, будуть перевіряти індивідуально. Але ці всі їх індивідуальні перевірки теж з'являться на порталі. Але деякі просять перенесення термінів, обґрунтовуючи це. Да? Цей місяць, це якраз місяць на переговорний процес. Ми всі розраховуємо, що це буде робитися взагалі в, ну, в онлайн-режимі. Власне, над тим зараз працюють розробники, щоб не писати нам листа, да, там, поштою, який 10 днів буде до нас іти поштою нашою, у нас такі випадки бували, а щоб онлайн заповнити форму, вказати підстави, чому з відповідним органом ми проводимо відповідну консультацію і потім приймається остаточне рішення. Це стосується, наприклад, того, що я не погоджуюсь з визначенням ступеня ризику. От з визначенням ступеню ризику – це інша історія. Визначення ступеню ризику дійсно є сьогодні болісною точкою, особливо там по ризикам, наприклад, по ДСНС. Так вийшло, що коли розробляли критерії ступеню ризику, ніхто не помітив, а коли стали ДСНС заповнювати свої плани, то виявилось, що у нас 90% бізнесу потрапило в середній ступені
ступень ризику, а не в малий. І дійсно там іде дискусія. Вона вирішується в два способи. Перший спосіб – це прямі переговори з, ну, через нас. Ми влаштовуємо нараду з відповідним управлінням ДСНС і розглядаємо, чи там правильно, чи неправильно визначений цей ступень ризику. Але я можу вам сказати, що наш досвід от, прошлого року, коли ми з цим стикнулися, показує, що в 90% випадків розраховано правильно. Просто критерії визначені так, що 90% потрапило в середній ступень ризику. І ми з ДСНС обговорили це питання, вони ну, пообіцяли нам, що от цей рік вони свої плани виконують, а далі вони будуть коригувати критерії ризику. Ну, буває так, що неправильно розрахували. Тоді у нас була корекція. У нас було два випадки, коли бізнес довів, що розраховано неправильно, що вони в іншому ступені ризику. Але в 90% перевірили, розраховано правильно, нелогічно, але виходячи з встановлених критеріїв, правильно, тобто бали нараховані відповідним чином. Тому система оця управління ризиками, вона жива. На неї треба впливати, і треба змінювати, і треба під життя підлаштовувати, тому що ну, іноді теоретична формула виглядає по одному, коли починає застосовуватись, вона починає виглядати по-іншому. Тому її можна і треба коригувати. Ну, це вже колективними зусиллями, тобто це вже асоціації, тобто це не індивідуальне питання одного підприємця, а це вже питання асоціацій, які мають збиратися і працювати з органами, з нами, для того, щоб ці критерії ризику модифікувати. З вашого дозволу ще одне питання. Щодо критерії екологічної інспекції. Ну, 95% підприємств підпадають під високий ступінь ризику. Що сільська пошта, Укрпошта в селі, де є оренда земельної ділянки, викиди в атмосферу? Що Київська ТЕС? Обидва підприємства високі ступені ризику. Це така сама історія, як з ДСНС трапилась. На момент, коли обговорювали ці критерії ризику, чомусь ніхто не висловив зауваження. Коли вони ухвалилися і стали розраховувати, ну, з'ясувалося, що дійсно вийшла нелогічна ситуація. Так само, як з ДСНС, фактично нікого не залишилось в малій ступені ризику. Получилось, що якби всі... І в середній нікого не залишилось. Да. Тому, якби... Маю надію, що зараз з новим складом Кабміна, з новим міністром, а, до речі, міністр сьогодні екології і енергетики, пан Оржель, це колега от, Олексія, він довгий час працював в БРДО, так що ми розраховуємо, що він там вже точно знає такі критерії ризику. Я думаю, що ми звернемось до нього для того, щоб ми передивились. Хоча, по-моєму, екологічну інспекцію нібито збирається передавати під міністерство економіки. Ну, це ще я точно не знаю. Якщо передадуть під Міністерство економіки, значить, з міністром економіки і цією інспекцією будемо переглядати ці критерії ризику. В будь-якому випадку, це жива система. От, попрактикувались, показали рік, да, показали нелогічно, неправильно. Пошта не може бути однаковою по впливу, там, умовно кажучи, на викиди з ТЕС. Все, давайте міняти критерії ризику. Вони затверджуються постановою Кабміну, тобто можуть бути змінені. Дякую. Та я ще додам, що на момент, коли критерії ризику розроблялися, таких даних, так, з такою інтеграцією, з єдиним державним реєстром юридичних осіб, таких історичних даних по перевіркам, їх просто не існувало. І зараз ми, власне, очікуємо завершення цьогорічного циклу роботи по цим критеріям ризику для того, щоб проаналізувати. Це ж насправді порівняння. Так? Ми порівнюємо, де інспекції перевірили і де сталися негативні події. Якщо дуже простими словами, чи в правильних місцях інспекції шукають ризики, чи в правильних місцях вони шукають причини для пожеж, для отруєнь і так далі. Відповідно, це гіпотеза, яка перевіряється. Ми співставляємо ці два набори даних, і якщо так вийшло, що критерії ризику не
повною мірою допомогли інспекції визначити підприємців, в яких є сенс в першу чергу проводити перевірки, то критерії ризику змінюються. І на новий цикл вони затверджуються іншими. Це така робота, яка засновується на аналізі даних, які тепер, власне, в нас є. І маю надію, що аналітичний модуль також буде активно використовуватися інспекціями для розробки нових критеріїв ризику. Я хотів би ще дати слово на 5 хвилин нашим партнерам Антону Порецькову з компанії RBC Group, які допомагали розробляти аналітичний модуль, а також багатьом іншим проектам з використанням BI рішень. Я зараз також зайду вам на сайт і покажу приклад. opendata.rbcgrp.com. Доброго дня, мене звуть Антон. З приводу останніх питань, вірно дуже сказали, що коли запроваджувалися критерії ризику, не було на чому тестувати. Зараз є масиви даних, і можна порівнювати, як результати перевірок і кого перевіряють з тим, де насправді щось відбувається. До речі, не знаю, чи є масив даних по подіям, по спрацюванню ризиків. Це ще велика робота його зібрати. Але вже сьогодні можна проводити тестування моделі ризик індикаторів на наявних даних і дивитися, який процент чи який відсоток підприємств підпадає під різні групи критеріїв ризику. І ці гіпотези можна вже сьогодні перевіряти. Сподіваюся, що, що до цього руки дойдуть. Я хотів розказати трошки про модуль сам аналітичний, як він побудований, із чого він зроблений. По-перше, це, мабуть, одна з найкращих світових систем бізнес-аналітики Click. Є платформою, на якій побудований цей аналітичний модуль. Це не єдина, скажімо так, аналітичний додаток публічний, який ви можете використовувати бізнес, чи держава, чи громадські організації, чи журналісти, досліджувачі. Ми вже запустили, скажімо так, 7 проєктів. Це 8-й проєкт на відкритих даних. Першим було у нас прозорі закупівлі. І, до речі, це був єдине джерело правди і уособлення реформи, скажімо так, той дешборд про публічні закупівлі. Він був чи не єдиним представленням інформації щодо того, як відбувається реформа прозорих закупівель. Потім були прозорі закупівлі медпрепаратів. Потім були прозорі продажі, модуль планування державних закупівель для того, щоб подивитися, як державні організації планують закуповувати. Да? І це все стало доступним у такому публічному режимі. Чим цікава ця платформа і всі додатки, які ми робимо, і включно з модулем перевірок, це те, що ви не просто бачите KPI і дешборди, як показував вам Олексій, да? І бачите якісь там графіки, чи мапу, як воно відображається на карті. Ви можете це все клікати. В той же момент чудо в тому, що ви миттєво бачите результати, ви не боїтесь помилитися, тому що це все, всі обчислення відбуваються на люту, ви не обмежені будь-якими сценаріями пошуку інформації. Ви можете задавати безліч питань в будь-який час з мобільного телефону, з планшету, з комп'ютера, звідки хочете. І в той же час отримувати детальну інформацію щодо кожної транзакції, яка під цим лежить. Так само, як в Прозоро ви можете подивитися на будь-яку транзакцію закупівель, чи будь-яку транзакцію продажу, чи будь-який бід, які там ставку, яку хтось робив пропозицію, подивитися якісь рейтинги, KPI. Тобто ви можете досліджувати інформацію. Це надцікаво для журналістів, це надцікаво для самих контролюючих органів чи в Прозоро закупівельних організацій, бо вони можуть дивитися так само на себе, як вони виглядають на загальному фоні. Це цікаво просто громадянам чи бізнесу, якого це стосується, да? Тому що він може подивитися, а як перевіряли дійсно моїх колег, а як цей інспектор саме перевіряв, да? який відсоток у нього був перевірок з санкціями, на яких підставах він ті санкції вибудовував, подивитися конкретні перевірки, бути принаймні підготованим. Так само інспектор може подивитися на себе, а чи не сильно я закручу гайки, бо може я там вже номер один в рейтингу самих результативних інспекторів, і це теж може бути не дуже добре. Да? Про нашу організацію, ми компанія RBC Group, 12 років, українська компанія, я засновник цієї організації. От 2013 року ми робимо багато проєктів. Ми в першу чергу співпрацюємо з бізнесом, також співпрацюємо з ЄБРР, з Transparency, з ПРООН, з іншими донорськими організаціями, які фінансують проєкти. Ми допомагаємо будувати такі аналітичні модулі на будь-яких даних.
як відкриті для публічного загалу, так і закриті. Таких проєктів ми вже зробили близько 20. Це не наша основна діяльність, як я казав, ми працюємо загалом з бізнесом, але ми шукаємо цікаві задачі, цікаві проекти, де ми могли б, які могли би змінити нашу країну, які змогли би змінити ставлення громадян до держави, от, підтримати якісь реформи, які де аналітичний модуль може реально сунути з місця щось важке і непідйомне, таке як з державні закупівлі. Ми сумнівалися, до речі, я дякую Бірдіо за те, що вони нас запросили прийняти участь у цьому проєкті. Ми боялися, чи може в перевірках нам не варто. Ми все-таки бізнес, у нас бізнес-замовники. Але я бачу, що тут набагато більше користі. От, і ми не жалкуємо, що ми до цього долучилися. От, Клік, до речі, Бірдіо, як неприбуткова організація, виділив безкоштовні ліцензії абсолютно. Тобто весь цей портал, який ви бачите, от вся ця платформа, вона досить коштовна, але вона працює для українців і для українського бізнесу наразі безкоштовно. І планує, нема питання, скільки вона буде так працювати. Тому приносьте цікаві проекти, приносьте цікаві ідеї. От, а ми або знайдемо донорів, або зробимо це на волонтерських засадах. От, ми часто робимо проекти на волонтерських засадах, якщо ідея цікава і буде мати якийсь суспільний ефект. От, і будемо раді допомогти. Тому використовуйте, насолоджуйтесь, отримуйте вигоди і побажання, може, до Державної регуляторної служби. От, з попереднього досвіду. Дивіться, то, що ми бачимо зараз, це навіть KPI, це так, вони дійсно є KPI, але ті KPI, вони мають бути окремими для кожного якогось контролюючого органу, бо в них зовсім інші різні критерії. Да? От. По-перше, да? На сьогоднішній день це перш за все модуль для дослідження даних, але для того, щоб зробити реальний KPI, якими можна керуватися в прийнятті рішень щодо ефективності контролюючого органу чи до ефективності тої діяльності по перевіркам, яку він проводить, треба робити next level KPIs. Да? KPI наступного рівня, які вже будуть синтетичними і показувати, як ту мету, яка стоїть перед контролюючим органом, вони досягають. Там, можливо, знадобляться ще якісь дані з інших джерел. От, і це все можна зробити. От, і це все треба робити. Можна зробити кожному контролюючому органу своє лице у цій аналітичній платформі, щоб вони на себе в першу чергу дивилися. І самоконтроль, і прозорість, вона сама по собі, навіть за дисфункції судової системи, чи контролюючих органів, чи навіть за відсутності санкцій, вона вже поліпшує ситуацію значно. Тому що люди знають, що вся їхня дурість буде видно. Так само, як в сумах, якщо вони будуть трохи друкувати з тими планами перевірок, да? От. Але будуть знати, що на них дивляться, на їх бачать, і вони на долоні, і що вони ось отут все видно, всі їхні діла, от. Вони будуть працювати зовсім по-іншому. До речі, оскарження – це теж те, що зроблено було в Прозоро свого часу. Скарги в аналітичний модуль окремою сторінкою, і дивитися, чи ці скарги дійсно корелюють з чимось, чи не корелюють. Якщо корелюють, то приймати якісь висновки. Дуже дякую. Дякую дуже, Антоне. Давайте я навіть похлопаю трошки. Дякую дуже за увагу. Власне, ми покрили всі питання, які хотів сьогодні, щоб ми обговорили на цій презентації. Питання-відповіді. Ми пройшлись, мені здається, я вже всіх змушував ставити питання. Закінчились питання, подивилися платформу, тому дякую, що завітали. Нагадую, що портал і аналітичний модуль розроблено офісом акціонування Бірдіо за підтримки USAID Create проєкту TAPAS. Прошу переходити до неформального спілкування і, власне, до смаколиків. Дякую вам.